часто правителями бувають люди, не готові бути правителями, а якщо їх вибрали, то помниться завжди правило усі времена. Короля формує королівський двор. Якщо в нього грамотні помічники, радники і юристи, він ніколи не зробить помилки. Ірод зробив помилку. Йому новорождений богомладенець ніч не страшний був для його правління. Бо доки виросте 30 років новорожденний, то давно вже помре Ірод. Но, однако, властолюбіє є сатанінське желання. І якщо якийсь чоловік завладіє властолюбієм, а це таке, як наркотик, власть як наркотик, і гроші як наркотик, то ці наркомани, і властолюбиві, і грошолюбиві, починають неїнствувати, безчинствувати, переходять всякі границі, як і Ірод. Зачем йому було збивати? Ну що ж, произошла трагедія. Но і Єремія предупредив, що в такому случаю всі діти, младенці, хоч були і збиті, но оказалися наслідниками Царства Божого. Ну, а Ірод в страшному ужасі вмирав, живе тіло від нього відпадало, згнивало. Православні християни добре знають, що таке чоловік безбожний на високих посадах. Що значить чоловік, міністр, котрий не має віри в Бога, котрий не чувствує відповідальності ні перед Богом, ні перед державою, ні перед законами. Ми тут видимо в світі нині, не лише у нас, по цілому світу. Що ж ми сьогодні можемо казати? Господи, Ти воістину призиваєш нас словами апостола Павла прийняти Євангеліє, урозуміти, що Христос прийшов ісцілити нашу природу, не попривітатися, а прийшов сразитися із сатанінським міром і побідив сатану, розрушив царство пекла, розрушив і дав нам можливість в Церкві Христовій, Його, як великій лікарні, Небесному інституті, лікуватися, готуватися до Царства Божого. І іменно, абсолютно не забуваємо, що спасіння наше не тільки в тому, що ми познали і почитали Євангеліє, а ще треба йти і слідувати Євангелію. Якщо лікар дав хворому інформацію про апендицит, і тому треба неукоснительно йти до лікарні і там робити операцію. Православні то знають, тому що вони мають свою операційну, Церкву Христову, главного лікаря-хірурга. Протестанти, сектанти того не знають. Вони всі говорять за Христа. Май великий, май славний, все треба вірити, у нього вірити. Но далі вони не йдуть, у них не є лікарні. Вони отвергли церкву як інститут. Вони так і назвали, де двоє-троє, там церкву. А в результаті втратили істинну церкву і вірили во Христа, уви не мають доступу до Христової лікарні. Бо лише так поступаючими діти Божі, а в'єдно із ізбієнними младенцями філеємськими, котрі споглядають нині зверху на нас, зможемо і ми по милості Божої наслідувати Царство Божє. Амінь.